Святкувати річницю з дня заснування міста почали о 9:30 ранку на площі біля міської ради. За підрахунками нашої знімальної групи, тут зібралася сотня людей. Вони в захисних масках. Для дотримання відстані на асфальті наліпили такі розмітки. В цьому році ми не залучаємо дітей, тому заходи дуже обмежені. У нас всі будуть дотримувати всіх тих заходів, які передбачені в зеленій зоні. На початку перед учасниками виступили 10 дітей з танцювального колективу. Далі грамотами нагороджували вчителів, лікарів, будівельників, тренерів спортивних шкіл. Незважаючи на пандемію, в цьому році ми працювали наполегливо і займали призові місця на чемпіонатах України. Також готуємося до наступних Дефлімпійських ігор. Комунальне підприємство «Електротранс» презентувало 2 нові тролейбуси з автономним ходом. Тролейбуси, які прийшли, це машини, які заплановано взяти в лізинг, 10 машин. Це перші 2 машини, які вже були зібрані, які прийшли до нас на підприємство. Планується потратити 90 мільйонів гривень, це за 3 роки лізингові гроші. Машини планується бути використані для підсилення руху транспорту на селище Нове. Об 11 годині на площі Героїв Майдану розпочалася виставка техніки рятувальників. Тут представлені 10 автомобілів. Представлені і бойові автомобілі, які виїздять безпосередньо на гасіння пожеж, і автомобіль піротехніків, і медичний наш автомобіль, і автомобіль дорожньої служби, і от ветеран дуже цікавий теж автомобіль старовинний. Рятувальники, звичайно, дотримуються усіх заходів безпеки, пов'язаних із недопущенням розповсюдження інфекції COVID-19. Усі рятувальники в захисних масках, дотримуються соціальної дистанції. На жаль, до автомобілів не можна підійти. Нашим містянам ми їх огородили, для того, щоб запобігти розповсюдженню інфекції коронавірусної. Для всіх охочих облаштували фотозону біля техніки рятувальників. Я хочу, коли вирости, стати рятувальником. Це Ковалівський парк. Тут облаштували фотозони, виставки, організували майстер-класи. З гончарства майстер-клас, де діти можуть зробити власними руками такі маленькі презенти і сувеніри до Дня міста. Потім у нас мотанки, теж вчать наші вихователі дітей робити. Малювали ми теж таким цікавим способом картину. Цю виставку організували представники 12-го територіального загону Української добровольчої армії. Що сподобалося, що є багато локацій, на яких можна подивитися, долучитися до якихось майстерок, подивитися щось, помасати. От, наприклад, є багато виставок, де дійсно можна потрогати щось, подивитися, придбати, можливо, щось, долучитися до якогось такого міні-майстер-класу. За яких умов у Кропивницькому дозволили святкувати День міста, пояснює начальниця відділу Держпродспоживслужби. З дотриманням всіх протиепідемічних заходів, а саме дотримуватися одна особа на 5 квадратних метрів площі, чи будь-то відкрита площина, там, територія, чи якась зала, закрите приміщення. Також дотримуватися соціальної дистанції 1,5 метра один від одного. За дотриманням порядку і правил карантину у Ковалівському парку стежили поліцейські. У масках були не всі містяни. Чому були порушення, поліцейські відмовились коментувати. Олександр Сметанко, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.